центральна вулиця села Мощун. Саме тут у березні проходила лінія зіткнення. Вцілілих будинків у селі тепер менше, ніж зруйнованих. Деякі з них господарі поступово відновлюють. Комусь допомагають волонтери, а хтось і досі живе в погребах. Вщент зруйнований і єдиний у селі медичний заклад – фельдшерсько-акушерський пункт. Щотижня до Мощуна та інших напівзруйнованих рашистами сіл Київської області навідуються сімейні лікарі. Мобільні медбригади ведуть прийом у кареті швидкої та сільському клубі. І аспірин в одній таблетці один раз на добу. Ввечері. Кожен день. Крім цього, не забувати міряти контроль тиску. Двічі на добу. Вести собі якийсь щоденник. І на повторний прийом через два тижні, коли будете приходити, приходьте з цим щоденником. Головний біль, підвищений тиск – найчастіше скарги від пацієнтів, кажуть лікарі. Дуже багато сахарного діабету. То ли може бути це стресове, післявоєнне йде дуже багато. Дуже багато проблем з суставами. Це, опять же, і стреси. І спазмірується рука, я не знаю, що з нею робити. Право-ліва? Тільки зараз чи взагалі по життю? Там вже в мене уплотнення тут під рукою. Це потрібно просто прийти, зробити повторно УЗІ. Руки? Направити, ні, молочних залоз. А, і поняла. Лімфоузлів, які рядом знаходяться. Угу. І повторно зробити мамографію. І з цими обстеженнями до мамографії. Валентину привів до медиків сильний головний біль. Після пекла, що влаштували в Мощуні рашисти, голова болить сильніше та частіше. Мені почали лупити по нас. У сусіді двохэтажний особняк був, там рядом дерев'яний згорів. Рядом у них одноэтажний дом був, згорів. Як приїхали, от вернулися 20 квітня, так і почали самі. Ремонтувати, да, відновили і кришу, відновили і вікна, двері. У когось війна забрала дружину, у когось дитину. Сотні селян після небажаного візиту російських нелюдів втратили сенс буття. Про весь свій біль, не так фізичний, як душевний, пацієнти розповідають лікарям. Є у нас, де і муж собственними руками, жена у нього на руках погибла. В общем, що там говорить? Тут історія на історії, да і все. Кого не послухаєш, одна історія хуже другої історії. Сотні людей на Київщині втратили житло. І тепер змушені зустрічати холоди ось у таких модульних будиночках. Далеко не всі вони пристосовані для зимівлі. Це підвищує ризик захворіти, кажуть лікарі, і не лише на сезонну застуду. Там же треба постійно світ, щоб було отоплення, і все одно прохладно. По 5-6 годин нет отоплення, то там, звісно, ну, слава Богу, що людям дали, це не в полі, але все одно дуже холодно. Лікарі добре розуміють біль, який довелося пережити селянам. Серед медиків мобільних бригад чимало переселенців, і вони добре пам'ятають, від чого тікали з рідних міст. Від постійних викрадень самими військами мирних жителів через всі ці загрози, обстріли, які були по периферії, і в Херсон сам почали прилітати. Задля безпеки родини виїхали на підконтрольну територію України. Це волонтери мене назвали Джевелінка, дівчинка. У нас Джевеліна. А це теж привезли до клубу ящик собак. Валентина Помпенко – шанувальниця народної медицини. До війни сама ходила до лісу збирати трави. Оце безсмертник в мене висить. Якщо комусь погано або відчуваєте горіч в роті, ви одну квіточку всього-навсього заварюєте і все буде отлично. Тут в мене я ось насушила оце прекрасний подорожник, щоб ви знали. Який він от кашля? Тепер у ліс ходити небезпечно. Рашисти й там позалишали безліч неприємних сюрпризів, снарядів, що не розірвалися, мін та розтяжок. Та й книжок із рецептами в жінки не залишилося. Дім Валентини згорів через ворожі обстріли. Мені дуже жалко, що в мене всі згоріли книжки мої, ну, по травам. Нема зараз ні єдиної.
Але, може ж, куплю собі енциклопедію по травах. Тому що, знаєте, те, що в голові, ну, щось в комп'ютері цьому залишилося, трохи позабувала. Бо війна, ви знаєте, дає дуже здорово на голову, що от наче вірш знала, да, забулася. Зараз Валентина живе у доньки. Себе підтримує думками про неминучу перемогу. А ще вчить вірші. Каже, це теж своєрідна пігулка для мозку. Ой, не плач, матусю, серденька не край, бо твій син загинув за свій рідний край. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».